Найнебезпечніші місця зони відчуження. Українські науковці представили радіоактивну карту Чорнобилю, на якій видно найбільш заражені території. Зробили вони це за допомогою безпілотника та спеціально розробленої системи. Деталі дізнавайтеся у сюжеті. Все видно, там, куди виходить облако, де максимальна радіація. То, що красне – це максимальна, жовта – середня і зелена – чиста зона. Це карта радіаційного забруднення Чорнобилю, що створили працівники інституту більше 30 років тому, після катастрофи на ЧАЕС. Тоді цей моніторинг проводили люди, що пролітали на гвинтокрилі над зараженими територіями. А ось актуальніша карта, створена нещодавно. Її також розробили українські вчені для того, щоб відшукати місця, де в минулому були підпільно закопані радіоактивні відходи. Один із основних факторів – це необхідність определити, де була захоронена техніка, рижий лес, тобто очаги найбільш радіаційно зараженої території. Система моніторингу радіації, за допомогою якої створили нову карту, набагато безпечніша. Адже людям не знадобилось пролітати над токсичними землями і наражати себе на небезпеку зараження радіації. Все відбувалось дистанційно, за допомогою дронів. Великі перевіряли відкриті території, а маленькі залітали всередину будівель. В кожному безпілотнику встановлений детектор, що й визначав найбільш загрозливі ділянки. Тетяна Остролуцька, Дмитро Буднюк. Новини «Правда тут».